У Миколаївському зоопарку проживає 4 тисячі тварин. Бюджету зоопарку не вистачає на утримання такої великої кількості звірів та персоналу. Організація виживає лише за рахунок благодійних пожертв. Коштів з продажу квитків не вистачає, розповідає директор зоопарку Володимир Топчий. Наразі в Миколаївському зоопарку існує велика потреба в кормі, а саме в овочах. На день тваринам необхідно 200 кілограмів моркви, 150 кілограмів капусти та 150 кілограмів буряка. Для того, щоб на місяць забезпечити тварину зоопарку необхідними овочами, потрібно 200 тисяч гривень. Зоопарк зачинений по невихідним дням. Ми працюємо десь більше місяця тільки у суботу і неділю. Але і в ці два дні дуже мало приходить людей, тому що в місті мало людей залишилося. І тому зоопарку край потрібні гроші для того, щоб утримати цю величезну колекцію диких тварин. Якщо ви зможете, купуйте білети онлайн на нашій сторінці, і ваші кошти попадуть на наш рахунок. І ми зможемо купити і корма для тварин, і заплатити комунальні платежі. У нас велике різноманіття кормів, у нас і овочі, і фрукти, і яйця, і риба, і м'ясо. Зараз завдяки допомозі волонтерів і завдяки тому, що ми все-таки нам вдалося провести тендери у цей час. У нас є поставщики, і по тендерам ми можемо привезти корми для тварин, але за ці корми треба ж платити. От. І ми стараємося зараз не просити коштів у міста. За ці вихідні ми заробили за два дні 30 тисяч гривень. Якщо це було б минулий рік, то десь було 1150 гривень.